Ольга Зучко – вчитель початкових класів школи-ліцею номер 6 Тернополя. У неї 37 років педагогічного стажу. Чула про реєстрацію на загальне, на сертифікацію. Це щось подібне нашій атестації, наскільки я зрозуміла. Це тільки 1000 вчителів мають того року початкових класів взяти участь в такій сертифікації. Люди хочуть себе попробувати оцінити, я вважаю, що це нормально. 20% до зарплати плюс. Я минулого року тестувалася, тому поки що не збираюся приймати участь в сертифікації, а там як життя покаже, як буде. Вчитель початкових класів цієї школи Людмила Заверуха має 19 років педагогічного стажу. Я буду реєструватись на сайті про сертифікацію вчителів. І, звичайно, якщо я попаду у ту тисячну кількість, то це буде добре, тому що як би там не було, але і 20% надбавки в зарплаті, і підвищення по категорії – це теж важливо для кожного вчителя. В Тернопільській школі ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука 20 вчителів початкових класів. Про початок реєстрації на сертифікацію адміністрація школи педагогів повідомила. Чи будуть вони реєструватися, вони вирішують самі, вони можуть нас поставити до відома, можуть і не ставити до відома, тому що це є справа персональна кожної людини. От середня заробітна плата, тобто це від посадового окладу буде залежати 20% надбавки в межах 4500-4600 гривень. От відповідно це 800-900, там 1000 гривень в місяць буде підвищення заробітної плати, тому що береться чистий оклад. Разом з тим стримує ще не стільки, це мала кількість учасників, а те, що потрібно здавати буде матеріали певні для сертифікації. І всі думають, що це дуже багато і такі складні матеріали, яких потрібно було років з 5-6 тому здавати на атестацію. А це набагато простіше. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.